Протягом 9 місяців цього року поліція розпочала розслідування за 158 кримінальними правопорушеннями, пов'язаними із перешкоджанням законній професійній діяльності журналістів. Торік таких проваджень за аналогічний період було 214. Про це повідомив перший заступник начальника головного слідчого управління Національної поліції України Сергій Пантелєєв. За його словами, правоохоронці направили до суду 29 кримінальних проваджень за злочинами проти журналістів. Для захисту представників ЗМІ в головному слідчому управлінні створена та постійно функціонує спеціальна група моніторингу та відомчого контролю стану розслідування кримінальних правопорушень проти журналістів. Проблемні питання щотижнево розглядаються на оперативних нарадах за участі керівництва ГСУ, зазначив Пантелєєв.